Про що я сьогодні буду розповідати? Я буду розповідати якраз про ту задачку, як можна приєднати нуль до деяких дискретних напівгруп. А саме в цьому випадку я буду говорити про піднапівгрупи. Зараз перепрошую, я розшарю. А зробимо так, буде простіше. Будемо говорити про піднапівгрупи, напівгрупи коскінченних часткових ізометрій натуральних чисел з приєднаним нулем. І попередньо, якщо говорити про це, то я десь зараз знайду якесь місце, щоб десь писати. Я з вашого дозволу, напевно, що почну, бо Олександр Віталійович зараз приєднається. Тобто, якщо говорити про результати в цьому напрямку, я от просто ще не зустрів статті Сергія і Тараса Онуфрійовича, коли можна приєднати нуль ізольовано, коли до локально компактно до дискретної напівгрупи, коли ні, коли мова там йшла про якісь там поліноми. Бо я знаю, що він був анонсований цей результат десь ще рік тому на нашому семінарі. Вона висить вже в цьому, в архіві, невідомо скільки. А я просто не бачив її, не знаю чому. Я перепрошую, дякую. Тобто вона є за минулий рік в архіві, так? Мається на увазі за Так. 20-й рік. Ага, добре, дякую. Ні, не за 20-й, за 21-й. Ага, тобто за минулий рік. Добре, дякую. І, ну, я тоді на це, ну, але я почну таке з загальної речі, значить, тобто є дуже така простенька вправа, що якщо взяти натуральні числа відносно операції додавання, значить, і до них приєднати нескінченість, продовживши операцію, що будь-яке натуральне число на нескінченість, це є нескінченість, і нескінченість на натуральне число нескінченість, і нескінченість на нескінченість це є нескінченість, таким тривіальним чином, що нескінченість це є як символ, як є нуль цієї напівгрупи, то неважко показати, що просто будь-яка локально компактна топологія, яка її перетворює в напівтопологічну напівгрупу, буде просто або дискретною, або компактною. Ну, це тут відбувається просто за рахунок, ну, при умові, що ну, зрозуміло, що в цьому випадку натуральні числа, на натуральних числах індукована топологія з локально компактною, вона буде просто дискретною. І дуже простий такий результат, що всі локально компактні на n з приєднаним нескінченністю як нулем будуть або дискретні, або компактні. Ну і колись досить давно, вже 6 років тому, ми обговорювали на нашому семінарі результат про те, що дискретно, що якщо взяти будь-яку трансляційно непрерывну топологію на біциклічному моноїді з приєднаним нулем, вона знову буде або дискретною, або компактною. Відповідно, ці результати поширювалися як і Сергієм для поліциклічного моноїда, бо поліциклічний моноїд це є напівгрупа з нулем, яка є формально узагальненням біциклічної напівгрупи. Значить, ну і на деякі інверсні напівгрупи графів чи граф інверсних груп. Ну, також Тарасом поширювалися на певні узагальнення біциклічного моноїда, а саме на порядкові ізоморфізми між головними фільтрами n в степені n. Ну, причина є дуже простенька. Справа в тому, що якщо брати біциклічну напівгрупу, так, а це напівгрупа, я зараз перепрошую, я повернуся наверх, може хтось забув. Я ж що ви таке говорите, Олег Владимирович, О, таке. значить, це напівгрупа породжена двома елементами, будемо говорити P і Q, так, які задовольняють єдине співвідношення, що P помножити на Q. І формальна операція вона визначається ось таким чином. От виявляється, що біциклічна напівгрупа є дуже хороше представлення біциклічної напівгрупи. Це я просто нагадаю іншим, може хтось там вже забув, але тут, по-моєму, всі знають, навіть чарівні третєкурсниці, що якщо розглянути відображення альфа, так, з натуральних чисел, натуральні числа. Ну, у вас же тут написано. Так, тобто, яке Если вы просто сумма сотрете. одиниць,
яке просто суває на одиничку натуральні числа, і відповідно обернене до нього частково відображення бета, так? То ця напівгрупа, породжена цими двома елементами альфа і бета, вона буде ізоморфна біциклічній напівгрупі. Це такі вже давно відомі результати, навіть не знаю, чиї вони результати. І от, дивлячись на це все, виникло просто питання, яке Сергій Олегович разом з Тарасом Фонурушичем розв'язував. Правда, я не знаю, як це реалізувати разом з полінomами, ту задачу для певних класів напівгруп перетворень. Ну, а тут просто виявилось, що всі результати продовжуються на піднапівгрупи, напівгрупи коскінченних ізометрій натуральних чисел. Що собою представляють такі ізометрії? Я перепрошую, це я може одну ремарку. Мені здається, що наша топологія, що ми причіпляли нуль з допомогою поліномів, вона не є локально компактна. Тобто у нас там була характеризація, що там звичайна напівгрупа з finite to one shifts, вона є, тобто замкнена в класі всіх T1 топологічних напівгруп, тоді тільки тоді, коли вона до неї не можна дочепити нуль топологічним чином, але ми нічого не вимагали про локальну компактність. Ага, ну тоді я перепрошую. Ну я попрошу, якщо Сергій буде неважко, просто якусь ссылку скинути, щоб я передивився Добре, дуже-дуже я вам вишлю акуратно. після семінару. Ну, дуже буду вдячний. Якщо ще можна було би після семінару ще пообговорити це, якщо так, якщо ти будеш мати час. Дуже дякую. Значить, ну і я думаю, що тут всі члени семінару, крім молодих чарівних паночок третього курсу, слухали ці всі результати про напівгрупи часткових і коскінченних ізометрій натуральних чисел. Виявилось як, що якщо ми розглянемо будь-яку часткову ізометрію, ну а це що таке? Це ми розглядаємо на натуральних числах звичайну метрику, тобто відстань між двома числами, це є модуль різниці цих чисел. Значить, це такі коскінченні часткові відображення з НН, які є ізометріями, так? Частковими ізометріями в розумінні. Значить, і був такий дуже простенький результат, що виявляється, всі ізометрії натуральних чисел, вони мають який вигляд? Це просто частковий сув, і тільки такий є частковий сув, коскінченний частковий сув множини натуральних чисел. Тобто формально це якісь, ну, скажімо, відображення, які, якщо розглянути напівгрупу, яка порожня частковим відображенням альфа і бета, так, CN, так, то це є якісь підграфіки, як відображення цих елементів цієї напівгрупи. І тільки вони, більше нічого нема. І тоді зразу ж цей результат, що я розповідаю, це наш з Павлом Хилинським спільний результат. Значить, і тобто ми будемо, я сьогодні попробую довести те, що якщо приєднувати нуль, так, в локально-компактному випадку, то ми будемо мати ту ж саму дихотомію. Або топологія є компактна, або ж вона є дискретна. Іншої не може бути. Ну, про що? Можна ще не питання, чи я добре зрозумів про ті ізометрії? Тобто, чи правда то, що кожна ізометрія, ну тут майже там, ну як то cofinite ізометрія натуральних чисел, ну тобто вся та напівгрупа тих всіх cofinite ізометрій породжується біциклічною і всіма можливими тотожніми Та, відображеннями, та, які та, ви. та. Та, та, та. Просто про це щось ніде не згадувалось. Я сьогодні якийсь виписав оці канонічне зображення, як воно виглядає. Я причому його використовував потім при доведеннях, бо виявляється, що отако просто в лоб щось довести для перетворень дуже складно. Ми з увазі красиво. Тут виходить, щось треба доводити. Я, з вашого дозволу, спочатку сформулюю деякі, може, вони і тривіальні ці результати, але от без них щось виявилось, що ніяк не можна. Ну, перша річ. Олег, я ще вклинюся. А та напівгрупа, про яку Сережка тільки що казав, вона ж трипороджена?
Ця напівгрупа... Це часткові з... Ні, там є проблема, що вона цю задачу ставив Тарас Онуфрійович ще в 20-му році, коли Савчук доповідав. І в нас з Савчуком був такий результат, що ця напівгрупа є нескінченно породженою. Це раз. Друга річ, що вона не має мінімальної породжуючої множини. В тому розумінні, що якщо є породжуюча множина, то в ній можна вибрати меншу множину, яка буде так само породжуюча. Ну, це не дивує, якщо вона нескінченно породжена. Значить, а там, там є скінченно породженими, це так звані напівгрупи, як там, я забув, як української мови, це з нойз, шумом, так, скінченним шумом. Тобто, я зараз поясню, що це таке є. От перед тим, як це пояснити, просто, от, значить, ми можемо розглянути так, надалі є інтервал, який починається з натурального числа n0, я буду ось таким позначати, від n0 до плюс до нескінченності, так, всі натуральні числа, що більше є за n0, так? Значить, також, якщо в мене, давайте будемо тут просто для загального випадку, ви так званих коскінченних майже монотонних, так? Я ще раз извиняюсь, мені здається, що well-ordered пишеться через дефіс, бо це прикметник. Дякую, я зараз його ще поправлю. Я не впевнений повністю, мені так здається. Ну, я завжди так писав, не знаю, чомусь тут так написалося. Дякую. Воно зараз трошки буде гальмувати, але воно появиться. Значить, ну надалі давайте просто яка річ. Якщо найменше натуральне число, так, таке, що звуження області визначення на промінь, так, це є просто що це є образом є промінь, так? То ми будемо це найменше натуральне число позначати для такого відображення гема ndgamma, тобто d в розумінні, що це домен, так? Це саме початок того домену, з якого всі вже лежать, так? Найменше. Значить, а гамма це в тому розумінні, що саме таке відображення. Так само, якщо брати в образі, так, то ми будемо позначати n гамма r. Але ще мовне зауваження. Мені здається, що SM shift це по суті те ж саме, що E shift, бо E це неозначений артикль. Ось там перед трохи лівіше, переднє речення, кінець. Ось. Угу. Ну, тобто артикль треба убрати. Ні, навпаки, забрати сам. В них мова відрізняється наявністю артиклів, і коли ми кажемо деякий, то вони, здається, кажуть е і розуміють під цим деякий. Це і є основна роль незначеного артикля. Хай буде. Мені хтось з редакторів поправляв і додавав сам shift, я не знаю, чи це правильно чи ні, бо англійською мовою я щось не дуже. Дякую. Та нема за що. Тобто надалі, якщо я маю от гамма, так, то гамма-стрілочку я буду позначати якраз звуження гамма на цей промінь, так, який повністю максимальний промінь, який лежить в області визначення гамма. Значить, мені просто це буде потрібно для позначень, наскільки мені буде потрібно n гамма d, так, і відповідно n знизу рисочкою гамма d. Що таке n з рисочкою гамма d? Це просто найменший елемент з області визначення. Ну і відповідно n з рисочкою гамма r – це найменший елемент з області значення. Ну, про те, що якраз про скінченну породженість, так, це так звані оце напівгрупа ІН нескінченість ЖК, так, напівгрупа з обмеженим, причому обмеженим зверху, так. Ага, з цього ланцюжка випливає нескінченна породженість, так? Ні, от справа в тому, що от з цього, що різниця між найменшим
і початком цього ланцюжка є обмежена зверху, так, то якраз цього скінчена породженість випливає. Ні, я маю на увазі інше. Ти ж маєш оцей ланцюжок знизу. Так, так. Ось, якщо ти маєш якусь скінчену множину, вона сидить в якомусь твоєму і НЖК, і все, і вона не може породжувати все. Ну, тут справа в тому, що насправді всі ці напівгрупи в цьому ланцюжку породжуються трьома елементами. А оця і нескінченість, вона вже не є скінченно порожня. Це був основний результат той, про який подавав, про який я згадував. Ну, так вийшло. Я не можу зрозуміти так, структуру цієї напівгрупи, яка причина. Ну, мається на увазі, чому це так? Ну, ну що... я ж тобі кажу, чому. Тебе є оце, це ж є об'єднання. Оце і нескінченність є об'єднання цих НЖК. Угу. Якщо ти береш скінчену множину, вона сидить в цій НЖК. Так, я погоджуюсь. Угу. Я зрозумів. Угу. Добре, дякую. Тут є основні означення, тут щось ми про щось говорили, основні результати, про які я згадував, так? Я почну тепер, просто використовуючи ці позначення, трошки поговорю про будь-які підмоноїди. Надалі напівгрупу всіх коскінченних ізометрій натуральних чисел я буду позначати і нескінченість. Це таке вже традиційне позначення, завдяки Олександр Віталійович догадується кому. Досить скромно позначено. Значить, це Cn, це якась канонічна копія. Так, ще раз, от під Cn я буду... Це сумна, так? Та сумна копія, ні, так? Ні, я зараз просто ще раз. Значить, під Cn я маю альфа і бета, так? Я буду позначати, позначати напівгрупу породжену альфа і бета. Яка є зона? Саме якраз, бо справа в тому, що ця напівгрупа тут дуже так потужно працює. Саме біциклічна напівгрупа в такому вигляді, саме в такому представленні, я маю на увазі. Ну і перший такий простенький алгебраїчний результат буде такий: якщо S є підмоноїд нашої IN нескінченості, який містить оцю біциклічну напівгрупу, так, це N, так, як піднапівгрупу, чи підмоноїд, тоді S є проста інверсна напівгрупа. Ну от виявляє... Так, от якраз справа в тому, що з простотою тут проблем нема. Виявляється, що якщо ми розглянемо ширшу напівгрупу, був наш результат, який опублікований, дай Боже пам'яті, або в карпатських... Головне, що він опублікований. Прошу? Головне, що він опублікований. Ні, ні. Справа в тому, що для простоти тут проблем не було. А тут лише є проблема в тому, що, щоб вона була інверсною напівгрупою. Тобто, якщо я розглядаю, просто давайте ми розглянемо просто довільний елемент гамма, так, з доповнення до Cn, так, тоді гамма є сумом якоїсь підмножини, коскінченної підмножини в області визначення гамма, так? І я після того я просто визначаю от елемент гамма 0 наступним чином. Я беру найменше, значить... Ми видим. Тобто ти, наскільки я розумію ідеологію, то ти зсуваєш голови домена і ренджа. Так, і враховуючи те, що він є су, так, значить, то просто я отримую насправді, що ось такий елемент, так, є інверсний до гамма і більше нічого. Подождіть, зараз. Тобто ти гамма 0 оце ти зсуваєш голови, так? А якщо ти зсунув голови, то чого в тебе є це включення до гамма сидить в ранній гамма 0 і зрану? Я не сунув голови. Справа в тому, що я не хотів правити одну таку річ. Ми починали наші натуральні числа з одинички, так? Так, і відповідно, що таке оце гамма 0? От давайте, якщо гамма це якийсь є сув, от є сув частковий, значить, то гамма 0 це насправді я беру оцей промінь, так? Так.
Тобто і беру до нього обернений просто, не враховуючи оцих дзюрочок, які є, починаючи з першого. Оце вона якраз визначає. Стоп. Що значить не враховувати дзюрочок? Тобто ти починаєш натуральні числа з початку проміння? Ні. Ну, от я маю натуральні числа, от я маю 1, 2 і так далі. Так? От я маю гамма, отут він починається, то гамма з n з низочкою рису, ну, гамма d, так? Не треба писати цього, Олег Владимирович, да. Значить, от в мене є він частковий сум, так? Я беру найменший елемент цього часткового суму, так? Мається на увазі з області визначення, так? Відповідно, він беру промінь, який з нього виходить. Відповідно, беру той аналог того суву. І суваю. Суву, а беру до нього обернений, от до цього суву променя повністю. Тобто я ті дюрочки забиваю, так, і беру обернене відображення до нього часткове. Оце в мене гамма нуль. А, ти забиваєш дюрочки. Так, я просто забиваю дюрочки, в мене виходить просто. І просто звичайною калькуляцією я отримую, що цей елемент і гама в мене є інверсні між собою. Ой, вей, боже мой. Значить, виходить, що кожен елемент такої напівгрупи має інверсний, так? А як ви до цього догадались? А зачем я це було догадуватися? Це просто було тривіально, більше нічого. Просто я тут виписав його, тут не треба нічого догадуватися. Ні, ну як ви, чому ви вирішили виписати іменно вот это? Ну, воно гарно виглядає, ось я бачу ці рівності, в мене так якось втирається трохи гіпнотичний стан. Ну, Тарас, перепрошую, Олександр Віталійович, розумієш, в математиці повинно все виглядати прекрасно, як каже мій науковий керівник. Там треба було не гамма нуль, а гамма-гамма написати. Мені сподобався такий інверсний, він справді виявився інверсним. І все. Значить, це інверсний, так, оскільки є нескінченість, є інверсна напівгрупа, кожен в ній має інверсний елемент. І ось він так виписується, якраз виписується через елементи гамма 0, це є елемент, це n, так. Ну і все. Значить, ця напівгрупа є інверсною. Значить, ну, наступний наслідок, він нікому не є потрібний, просто це як мені на нього зручно посилатися, так? Якщо А є підмножина, яка породжує підмоноїд М, є нескінченість, так? Яка містить, і це N містить цю підмножину, так? Тоді М є інверсним підмоноїдом, просто на нього зручно посилатися, більше нічого. А чому не можна посилатися прямо на лемму? Ну, я не знаю, мені було потрібно оце посилання, саме таке. Ну, це вже не суттєво. Нехай буде три зайвих рядочки. Якщо Олександр Віталійович буде, якщо буде рецензент категорично проти, то я це викину. Значить, далі. Далі мене буде цікавити описання саме от елементів цієї напівгрупи і нескінченість, так? Які тобто класифікація цих елементів. Більше того, я там просто введу певний частковий порядок, який буде збігатися, якщо його слід на CN, так, буде збігатися з природнім частковим порядком. Потім ви побачите. Мені просто з ним зручно буде працювати дуже. Бо насправді все доведення буде висіти на CN, використовуючи CN. Значить, якщо я беру довільну непорожню скінченну підмножину А в n, так, що містить одиничку, це обов'язково, то я буду позначати n зверху А, це максимум А, і n0 є таке довільне просто натуральне число, яке буде більше. Ну і відповідно через АН0 я буду множину А в об'єднанні з променем з n0, так? Ну, відповідно, формально оце І плюс АН0, так, це буде сум на І. Для довільного невід'ємного І.
Ну, насправді, звідси зразу що випливає? Зразу звідси випливає такий факт, що якщо я візьму просто з такого описання, так, зразу це очевидно, тут не треба щось доводити, що якщо я візьму довільний елемент на півгрупі n нескінченість, так, тоді виконує то цей елемент, я насправді тоді виконується одна з умов, так? Або цей елемент є суб проміння, або є суб такої множини, і більше нічого. А зачем вообще это писать, якщо це безпосередньо все випливає з тої лемо активної кови? Справа в тому, що мені якраз потрібен цей запис для дальнішого доведення. Може, його можна спросити? Просто це ж це ж очевидно. Так, я не заперечую, це все очевидно, але от виписати деколи буває досить складно просто виписати. Це в тому розумінні, що от як для мене виписати. Значить, далі. Я кожен елемент от зображу гамма в такому вигляді. Що це за епсилон? Значить, епсилон ми позначимо тотожнє відображення ось такої множини і АН0. І кожен з таких виглядів, от чи такий, так? Чи такий я буду називати канонічним зображенням елемента гамма? Що це таке? Ага, тобто це у вас якийсь канонічний здвиг, обрізаний ідемпотентом. Так, тобто якраз цей ідемпотент, він обрізує, тобто тепер це стає зрозуміло, що мені насправді я повинен працювати з ідемпотентами і з елементами цього біциклічного моноїда, так? І тоді я буду отримувати все, що потрібно. А воно не розпадається на якийсь там напівпрямий добуток біциклічний, там напівградки скінченних підмножин? Ну, от справа в тому, що я не знаю. Справа в тому, що вже біциклічна напівгрупа не розкладається в напівпрямий добуток. Ні, так вона ж співмножником. Ні, я не знаю, тобто ми над цим щось працювали, і в нас щось воно зовсім не виходило, розумієш? Тобто для мене це залишається питання, чи можна цю нескінченість розписати як напівпрямий добуток чогось. У випадку, коли була розглядалася напівгрупа для Z, так, всіх коскінченних ізометрій цілих чисел, то в нас був результат, що вона якраз саме розпадається в напівпрямий добуток. Тобто Z, так? Так, вона, значить, там група ізометрій Z діє певним чином на напівградці, вільній напівградці над Z. А тут, ну, тут я не знаю. Тобто це питання далі залишилося, я не знаю. Прихати а якийсь напівпрямий добуток з сендвічем? Не знаю, Олександр Віталійович. Ну, хай що, звільніть. Значить, ну і от надалі зрозуміло, що просто з цього запису, так, що це якщо що оскільки бета в степені і, так, і це все починається з і, так, то цей запис є єдиний. Тобто тобто і вже ніяк не можна замінити. Тобто, можливі ще такі представлення, так? Але я буду весь час користуватися лише цим представленням, що я зараз позначу. Олег Владимирович, я не розумію перше предложення от в цьому замічанні. Ми зауважимо, що представлення 2.1 таких елементів гамма не єдине. Що це значить? Ну, я зрозумів, я тут допишу. Це мається на увазі, що не єдине в тому розумінні, що... Може, там мас бути назві of the element gamma? Так, of the element gamma, так. Так. Я це допишу потім, дякую. Та ні, за що. Але надалі я зрозуміло, що це представлення єдине, в якому розумінні, бо насправді бета і альфа й, так? Тобто б іти це є початок цього, цей мінімальний елемент цього ідемпотента, так? Ви витягуєте. Значить, ну це насправді наступне відношення, бінарне відношення, так, на цій напівгрупі. Ага. Значить, ми будемо писати так, що гамма є, я не знаю, як це формулюється, набагато менше за дельта, так? Якщо існує невід'ємне і,
таке, що гама це... Це сув, що одночасний сув домейна і рейнджа на і? Так, да, це якраз одночасний сув домейна і рейнджа на і. Окей, is a partial order. Так, і виявилося, що як? Що це відношення є частковим порядком на її нескінченості, так? Щас, Олег, а воно в тебе, це твоє ін нескінченість просто не розщеплюється на в цьому порядку на копії натуральних чисел? Ти ж просто береш там в кожному такому класі порівняльних елементів, це клас, це що, це ж... Ну так, це, тобто там це буде звичайний, тобто це буде звичайний ланцюг. Ну от, тобто це є просто об'єднання неперетинних ланцюгів, і може з того і треба почати не морочити людям голову пропозицію твердженням 2.6. І просто їм покажіть, що це таке. А так, то ви ну, подумаєте, ніщо та от як ой, перше, ой, я ну я розумію, я якраз хочу це сказати, просто ідея в чому полягає. Якщо, хвильку, щоб я не морочив голову, якщо ми брали оце CN, так? Тобто біциклічний моноїд, то в нас це був просто звичайний сув якогось інтервалу натуральних чисел на, там, з І на Йод, так? Це є бета І, альфа Йод. Такий елемент, це звичайний був сув. Значить, і який частковий є порядок? Частковий порядок є дуже простенький, якщо розглядати таке відображення як під графіком, так, на CN, то це як просто під графік відображення. Тут це не є під графік відображення, а якщо ми мали частковий сув якийсь, то я просто брав, то що таке є менше рівне? Це я просто взяв це відображення, як графік сунув на невід'ємне число. Ну, ха-ха, що, ха-ха, що. Більше нічого. Подожди, а що значить оце друга частина твердження? Якщо ти маєш частковий порядок, то ясно, що його звуження на будь-яку підмножину є частковим порядком. Ну, я цього не заперечую. Я просто, чим це писати? А я на це просто, бо я весь час буду на це твердження посилатися, на другу частину. Олег Владимирович, не злоупотребляйте. І в того, якщо ти кажеш про цей сабманоїд, то тобі треба формально розглядати звуження цього часткового порядку. Ну, от я якраз буду далі розглядати звуження цього часткового не порядку. Знаю, я б на твоєму місці оцю другу частину закреслив і посилався б безпосередньо на твердження 2.6. Або просто писав би, що це очевидно. Добре. Не заперечую. Олег Анатольович, розписувати треба трудні речі, а не прості. Справа в тому, що я розписую те, на що я посилаюся. Розумієш? Ну, це незалежно від того, посилаєтесь ви на них, не посилаєтесь. Ну і тут звичайний просто такий тривіальний факт, який перевіряється, що звуження цього часткового порядку, так, на CN є природнім частковим порядком на CN. Значить, добре. Я тобі так довго це пробігається. Ну, а як ти хочеш строго це перевірити? Просто написати, що от посунути і так далі, так? Чи як? Ні, подожди. Якщо ідея проста, і якщо її видно, то воно точно як би просто доказувати. Зараз, а як ти думаєш, то просто доказуватися? Я не знаю, може тобі треба в іншу сторону, що якщо є, що відомо, скажімо, що згідно природнього часткового порядку елементи. А, тобі ще в другу сторону треба. Ну так, просто я показую, що на це від N то і то є, вони збігаються, ці два відношення. Мені здається, це якось overcomplicated. Сергеженька, що ви думаєте? Я трошки загубився, це два менше, це природній порядок на ІН нескінченість, чи що, як найменше? Ні. Промотайте, Олег Владимирович, це дуже проста річ. Вот і все. От видите, тобто сдвиги, суви
Ренджує до мене на їжку. І ні, все. Ну просто це субграфіка. Тобто вона є природнім частковим порядком ні, на інверсії на півгрупі? Ні, це не є природній частковий порядок на інверсії на півгрупі. Це не є. Тобто воно, якщо його розглянути, воно не є природнім частковим порядком, тому що ти маєш якийсь, ну ти береш якийсь ідемпотент, так, коскінченний, так, там з дірочками. А що означає, що менше рівне? Ти взяв оцей ідемпотент, по натуральних числах область визначення посунув, і це буде тотожнє відображення. Тобто тотожнє відображення менше рівне ідемпотента? Ні, ну, тобто, ще раз. Тобто, я просто як на ідемпотентах, так? Якщо гама і дельта – це ідемпотенти, так? Mm-hmm. А ідемпотенти і вен нескінченість – це що? Це є просто тотожнє відображення коскінченних підмножин, так? Mm-hmm. То що таке гамма менше рівне за дельта? Це означає, що, що це є такий ідемпотент, область визначення якого є просто посунута на якесь натуральне число чи на ноль. Тобто, от в чому розумінні? Тобто це є сильніший порядок. Він не тільки там, що, що підмножена, він ще й розрізняє. Так. Розумієш, він, ну, зрозуміло, що на біциклічні, так, на CN це збігається з тим. Mm-hmm. Ну, просто я тут просто доводжу в лоб, Саша проти цього протестує, що я в лоб доводжу. Ну, я не знаю, як сказати так. Я протестую, бо exposition не так overcomplicated. Ось, і... Ну, не знаю, я от такого часткового порядку ще ніде не бачив. І таке враження, що його десь можна використовувати якраз на еунітарних напівгрупах. Яким чином, я поки що не знаю, але думка в мене є така. Особливо на часткових перетвореннях вони виникають. Бо це ж формально що? Ти береш, от Сергій, ти береш графік, так? Відображення ототожнюєш з графіком часткове відображення. І ти формально графік кудись посунув. Тобто, якщо ти посунув його далі, так, то це є менше рівне. Це не є, якщо частковий порядок на природній частковий порядок на часткових відображеннях, це еквівалентно того, що той, що менше рівне, є під графіком, угу. А тут це не є під графіком, це є просто сув. А для того, щоб то був якийсь частковий порядок, то це то там не всіх напівгрупах, там треба якусь ту cofinite мати, щоб могти сунути і часом. Так, так, ну розумієш, тут яка ситуація? Справа в тому, що ну я не ну, якщо чесно сказати, в мене таке враження є, що якщо розглянути цю є нескінченість, то йде на під напівгрупа, яка там саме має ту властивість, так, то це є CN. Можна навіть попробувати довести. Треба просто подумати, як це не є. Єдине, що ви там говорите? Тобто єдина піднапівгрупа в нескінченість, де оцей менше-менше є природнім частковим порядком, це є це. Там більше синглетони, ідемпотенти, вони вроді так само є. Ні, Сергійко, там розмішка ситуація. Якщо ти маєш синглетон і демпотент, так, то цей частковий порядок, то він зсуває той синглетон. І вони стають тоді непорівняльними. Тобто ти хочеш, стоп, ви що, хотіте, щоб у вас ще і орбіти содержались на півгрупі? Ми так не договаривались. Ні, якщо цей порядок є рефлексивний, ну а він є, то... Він є рефлексивний, тому що і можна взяти нуль. Ну, нуль. Тобто якраз ми маємо, що кожен ідемпотент, як одноелементна піднапівгрупа, він, ну, на ньому цей порядок не тривіальний і природній тривіальний. Пишіть, будете у вас публікація, що ви відповідаєте на запитання Олега Гутіка. Будемо втискати в який-небудь кудова журнал, то він може не пройти. Добре. Далі я можу рухатись? Звісно. Значить, ну я не знаю. Це, на мою думку, це є саме просте доведення того, що це менше-менше є природнім частковим порядком на CN. Тобто воно доводиться просто в лоб за означенням часткового порядку. Тобто що ці два відношення на CN збігаються. От мова про що йде. Ну,
Добре. Значить, далі, якщо я маю частковий порядок, так, то я можу тепер далі розглянути відповідно нижню множину над елементом, відповідно нижню множину відносно цього часткового порядку над якоюсь множиною. Те єдине, якщо там вже йде мова про ті спрощення, то ну, щоб, ну, якщо можна так спросити, то в плані того, щоб довести, що на біциклічні, на півгрупі, оті суви, це просто саме, що включення. Тобто, якщо ми можемо посувати... Ну так, та, це є те саме. А, то ви це і доводите? Я тут це і доводжу, це було б просто доведення, перевірка тих умов. Ну, а що ще більше? Ну, тобто, те, що ти сказав, це є просто лобова перевірка тих умов, що це то і тільки то, і більше нічого. Ну, може, воно словами буде там на пів рядка коротше. Ну, о, Олег Владимирович, лукаві тебе, Олег Владимирович. Добре. Далі можна, я можу далі продовжувати. Так, продовжайте, продовжайте. Значить, це якраз те, що Саша говорив, що якщо брати будь-яку точку, так, і нижню множину над нею, це буде омега ланцюг, тобто те, що є ізоморфне натуральним числом відносно оберненого порядку, так? Значить, добре. Ну і надалі я просто буду розглядати відображення F, так, з омега в нижню множину за такою формулою, так? Ну і зрозуміло, що це відображення, ну це просто доводить, що... А B – це бета, так? Так, а, перепрошую, це бета, дякую. Я щось, зараз, simple, зараз. Дякую, бо я... Перепрошую, це все писалося в епоху сліпоти моєї абсолютної. Я надіюсь, що я тепер вже трохи почну щось бачити. І вже не буде стільки помилок орфографічних. Вже стало бета. Дякую. Значить, який хорор... Зараз. Тобто, коли воно в тебе голова з хвостом йдуть вдалечінь, то в тебе воно зменшується? В якому розумінні зменшується? То в твоєму розумінні менше-менше. Бо я так... Ну, то, що далі, то є менше. Ага, так само, як на біциклічній півгрупі, okay. Розумієш? Тобто те, що посунулося далі, то є менше. Ну і тут насправді те, що хотів Олександр Віталійович, так? Тобто певні властивості оцієї множини, бо я просто надалі буду використовувати оцю властивість і більше нічого. Боже мой. Добре. Ой. Ну, це все нікому не потрібно, так? І далі, для чого мені це все воно потрібно? Я просто от за принципом біциклічної напівгрупи, так? От як оця біциклічна напівгрупа – це є суви, так? І я буду, от нашу напівгрупу і нескінченість, я розіб'ю ось на такі множини, ось такого вигляду. Тобто на такі пошарові. Дуже простенька ідея. Розбити її на пошарові множини. Сейчас. Бігош ішку. Тобто я беру оцей ідемпотент, так? Оцей у мене А відомо, так? Перше зауваження. З тебе згадується, що для довільного І, ага, і ще якась йошка. Я перепрошую. Ага. А, тут це зайво. Так, дякую. Дякую. Я щось вичитував, так і не довичитав. Зараз воно зникне. Тобто я формально визначаю, тобто в чому це полягає? Що от в мене всі елементи, так, вони мають одинаковий початок. По модулю біциклічної напівгрупи. Ой, тобто оцей епсилон АН0, так? Що це таке є? Це є ідемпотент, так? Який визначається множиною А, так? Тобто має однаковий початок, але починаючи не від нуля, а від початку, так? Ну, тобто, ну, вони якраз починаються з І. Тобто в мене оцей ідемпотент починається з І. Ні, ну, тобто ця штучка – це ті, що мають однаковий початок, який А.
Так, тобто це Такий всі... А, далі йде суцільний хвіст. Саша, що мається на увазі? Що таке А, Н, 0, так? Якщо ми розглянемо всі такі елементи, так, ось такого вигляду, то це формально... Якщо відносно... Що це за елементи? Я зараз спробую пояснити. Значить, як можна це нам, тобто, як це собі можна уявити? Значить, якщо ти маєш, от спочатку для ідемпотентів, так, якщо тут в мене є всі всеможливі ідемпотенти, так, то ці всі ідемпотенти мають таку властивість, що в них початок є одинаковий. Отут з n0, так, від початку отут, це як ашка, так? Так, оце є ашка, так? От починаючи з, в мене цей ідемпотент починається з і, так? Оце і це є найменший елемент множини а, так? Ну, або іншими словами, я взяв множину, я множину А зафіксував, Н0 зафіксував, так? І оці суми цієї множини А і променя Н0. Оці ідемпотенти, це є суми множини А і Н0. А це все інше, це просто вже суми по модулю біциклічної напівгрупи. Тобто всі в мене ідемпотенти такі є, вони є просто однаковісінькі, тільки вони починаються з і. Тобто в мене тут йде і, тобто спочатку йде аш, потім йде ашка. Так, а потім далі йде суцільний промінь. Тобто суцільний промінь починаючи з n плюс і. N нульове плюс і. Ну, бо у випадку, коли і дорівнює значить, одиниці, так, то це просто в мене, це в мене є А, так, і починаючи з N нульовий промінь йде. Ой, якось важко сприймаються ваші позначення, Олег Владимирович. Ну, я старався, щоб вони були маленькими. Ти ж пам'ятаєш, які в мене колись були позначення. Так вони десь, я ще те бачив, там, що там це йотка з двома хвостиками, один з них кривенький. Так от, насправді, от все крутиться навколо цього твердження. Якщо S є деякий підмоноїд нашої напівгрупи і N нескінченість, так, який містить напівгрупу CN, так? Як підмоноїд. А як він ще може містити це? Ну, справа в тому, що він ще може містити ізоморфну копію. Так, ні, ну CN це ж множина. Якщо це множина, то... Розумієш, справа в тому, що я хотів тут себе зберегти від такого досить неприємного випадку, що я був просто був написав, що містить CN, так, а мені сказали, що вона може містити, тобто рецензент написав, що вона може містити ізоморфну копію, і краще писати як субмоноїд. Ну, якщо це воно там дуже сильно впливає на це все, то добре, але це... Його ж більше не подавайте. Тому рецензенту. Ну, рецензент завжди правий. Ти ж сам знаєш. Значить, це може з точки зору рецензента, але з точки зору автора. Ну, от я тепер вже стараюся звертати увагу навіть на рецензентів. Значить, і тут мова йде про те, що якщо я маю якийсь там підмоноїд, так, S, який міститься N, так? І якщо він перетинає якусь множину оцю A, N0, так? То виявляється, що він містить повністю оці всі елементи. Тобто він її всі повністю містить. Ну звідки це випливає? Зараз, N, S, боже мой. Ну, справа в тому, що... якщо він міститься... Я хочу осознати, що здесь происходит. Оце в це в тебе АН0, це ще це всі ці. Ой, тобто це що, це якісь об'єднання ланцюжків? Ну, якраз ще раз пояснюю. Це АН0, так? Це всі такі відбора. Так, ось такого вигляду, так? Значить, зрозуміло, якщо S перетинає, то там десь існує такий елемент, так, а далі я починаю зліва і справа домножити на CN, так, я отримую всі елементи з цієї множини. Це саме з того випливає. Далі мені треба буде просто, я далі, це просто звичайна калькуляція.
яку я далі буду неперервно використовувати. Тобто, якщо я маю елемент альфа і помножити на такий ідемпотент, так, то буде ось такий елемент такого вигляду. Для довільного P менш рівний і, так, ну і відповідно там до множення зліва так само і на B в степені Q. Ой, і справа в тому, що я далі це буду використовувати просто під час операції. Ой. Значить, ну, я думаю, що це проста річ, так? Значить, що нижня множина від такої, вона просто збігається з нею, тобто там всі елементи є. Так, і... Ага, тобто це що? Це про те, що я і питав. Тобто це є об'єднання ланцюжків. Так, це є об'єднання цих, це саме те, що ти питався. Ага. Окей. Ну, а далі мова буде якраз йти про ідемпотенти і про певні канонічні зображення. Так? Ой. Тобто, кожен, значить, такий ідемпотент є, ось таке, це є єдине канонічне зображення ось цього ідемпотенту, так? І два ідемпотенти порівняльні відносно такого порядку, тоді і тільки тоді, коли ашки збігаються, так? Відповідно, ці n-ки, n-0-ки збігаються, так? І відповідно, і один є більше за і2. Тобто, насправді, це оцей той ланцюжок, так? Два елементи є в ланцюжку, тоді і тільки тоді. Нащо, якщо ти, Олександр Віталійович, мене запитаєшся, нащо це мені потрібно, я буду знову використовувати це при доведенні. Я просто от буду на нього посилатися. Я це записую для того, щоб на нього посилатися. Ні, більше. Це два, може, там ще треба, ну, не зовсім тривіально, бо там треба другу сторону доводити. Але просто це... Зараз канонічне представлення, це ось теж. Ой. Тобто мені потрібно, ну, просто таке, що кожен ідемпотент має таке. Ну, мені, ну, треба послатися і все. Хай буде. Ага, все, ну, і якщо я маю два елемента, так, які зображені в канонічному зображенні, маю канонічні зображення такі, так, тоді відповідно відносно порядку, це тоді і тільки тоді, коли знову виконується ця умова, що h-ки рівні, n-ки, n-нульове рівні, так, відповідно ось така умова виконується. Стосовно ішок і йоток. Ну, знову треба посилатися, тобто... А третій, другий пункт не впливає безпосередньо з третього? Другий? Ну, він є наслідком третього, це зрозуміло, ну, так? Не. Але просто мені зручніше доводити спочатку другий, так? Ага. А тоді він стає без всяким. Я використовую третій якраз для використання другого, більше нічого. Ну, є така, ну, таке погане, ну, я розумію, що це мені не подобається, але що поробиш. То от надо що-то делать, Олег Владимирович, то що там не нравится, а якщо це попаде в рецензент, то на це посмотрит, а якщо, ну, у нього буде плохое настроєння. Ну, розумієш, я вже багато отримав рецензій, що в мене поганий настрій, я цю статтю читати не буду. Rejected. Так що я на це реагую нормально. Значить, далі, знову, насправді, знову це є твердження, так? Яке я надалі буду використовувати. Знову я маю певний підмоноїд на півгрупі n нескінченні, що містить це n, так? Я маю елемент гамма 0 з s, так? І два отаких елемента, таких, що виконуються такі умови, що гамма 0 і цей добуток, відповідно, зліва і справа на гамма 0 належить. Я ще час, Олег Владимирович, я пробую внігми. Тобто є в тебе цей підмоноїд. Так, о, Господи, Олег Владимирович, ваш стиль написання... Тобто мені насправді треба був такий факт, дуже такий трохи може дурнуватий факт, що насправді домноженням зліва і справа на елементи біциклічного моноїда, так, я воно далі буде попадати в той промінь чи стурпачок, чи як це так сказати. Ой,
Ви впевнені, Олег Владимирович, що це має бути пропозишн, а не лемма? Ну, я не заперечу, якщо це стане леммою. Це воно дуже технічне. Правимо. Олександр Віталійович, я якраз... Розумієш, я вважаю, що взагалі лемма – це дуже гучно сказано, і тому я пишу proposition. Тому що я згадую, що таке лемма Урисона. От є такий факт, тут нічого не зробиш. Тобто це технічні факти, я потім буду просто використовувати. Ну і на тому, що тепер я просто на цьому я закінчую всю алгебру, так? І просто пару таких термінів, колись ми з Чучманом їх ввели, і тепер для того, щоб поменше писати, от є така властивість. Значить, що це за S-властивість? Насправді це простота. Якщо добре придивитися. Простота з приєднаною одиницею. Я, пожалуй, опять вклинюсь, от я вас слушаю і слушаю, і мені создається таке впечатлення, що от за дігеврями не видно леса. Що ви хочете до нас донести? Тому що якісь структурні властивості цього нескінчання, чи якісь там аналоги цієї... Ні, я хочу довести дихотомію, що будь-яка локально-компактна трансляційно-неперервна топологія на будь-якому підмоноїді і нескінченість, що містить це n з приєднаним нулем, є або компактна, або дискретна. Тобто це основна мета, так? Так, це якраз і основний результат. Ага, ха-ха, що? Тобто тут мова якраз йде, що S це є будь-який підмоноїд, так, який містить це n. І ці означення я лише використовую для того, щоб там потім не писати, що там, що такі-то два рівняння мають скінченну кількість коренів, так, чи скінченну кількість розв'язків. Оце S-property, це не є якесь там відношення грі на J, тобто, що там один J-клас, чи D-клас навіть. Ну, Сергій, розумієш? Це ж є що? B належить S1A, S1 і... Скоріше все, так, воно і є таке, насправді. Це є простота, тобто... Тоді, Олег Владимирович, я думаю, не стоїть... Добре, значить... Заглядати... А, ні, зараз. Зараз я зараз подумаю. Ну, це простота, так. Це простота, насправді. Але треба подумати, бо я зараз щось сумніваюся. Ну, я поки що його залишу, цю S-property, так, вашу дозволу. Я потім подумаю, чи це є насправді простота, чи ні. Бо справа в тому, що там якраз мова йде, що S, вона, формально це, так нам здається, що це є один той самий G-клас. А зараз я, але треба подумати. Там грін відношеннях так само S1 для таких там тривіальних. Так. Я погоджуюсь, так. Просто треба подумати. Я зараз. Насправді мені тут тільки простота потрібна, більше нічого. Будь-який цей S під мною він є простий. Я навіть не задумувався про це, чесно кажучи. Дякую, Сергій. Значить, ну і оце твердження, вони просто тривіальні, так? Якщо ця S0 це
піднапівгрупа, так, з тими певними властивостями з приєднаним нулем, так, то є дискретним підпростим. Ну, я думаю, що нема сенсу щось тут доводити. Які ще властивості? Тобто в тебе ж властивості Б, тобто є Гаусдорфова, Берівська, напівлогічна. Тут насправді тут достатньо тут можна написати Т1. Там треба якусь ізольована точка, щоб в ній була хоча б ізольована точка. Так, вона є зліченна, відповідно, якщо є Берівська, то вона містить ізольовану точку. Якщо виконуються ці дві умови, так, то повний прообраз, тобто цю точку в ізольовану я можу перевести будь-який елемент цієї напівгрупи, так? Там в припозиціоні 3.2 не вистачає, щоб там якоїсь ізольованої точки, бо взагалі там контрприклад до того припозиціоні 3.2 – це там люба група топологізована, там ці раціональні числа з нулем, наприклад. Ні, я підозрюю, що під S0, під S Олег Вадимігович має на увазі не якусь там напівгрупу, а ту, А саме цю. Я маю на увазі саме цю. Тут бачиш, в цій секції, я, щоб спростити ці всі формулювання, то я завжди вважаю, що S0 саме є такою. Більше нічого. Тоді ясно, так. А вона є зрозуміло, що я не скінчений сі звичайно, то там більше нема що доводити. Так, добре. Далі можна рухатись. Значить, ну, така тривіальна лема 3-4, так, оскільки звуження на E, оскільки S є дискретним підпростором, так, то якщо ми маємо локально компактну топологію і візьмемо довільних два околи, то їхня різниця буде завжди скінченна, якщо два компактних і відкритих околи, так. Може, я вклинюся, поки ви думаєте. Зараз я до Сергійка. Може нам оту нашу теорему ще зробити там штрих, коли вона локально компактна? Там, де приєднується ноль, там же ж умови абсолютно прості, там є та сім'я, яка має бути відносно сую. Там. Але ми якось там дозвичайна сім'я, і ми дозволяємо з кожної її викинути скінчену кількість точок, і у нас зразу не локально компактно стає. Ні, я розумію. Якщо скінчену викидаєш, то нічого страшного. Просто якщо ті множини, що там виникають, їхні різниці скінченні, то та топологія локально компактна, ні? Але ж ми якось окіл задавали топологію так, щоб окіл ми можемо з кожної викинути по скінченній кількості, як наслідок нашої околи вже мають різницю нескінченну між собою. Добре, з кожної, знаєш, ну тоді. Я так собі думаю, що можна просто довести до Шулах Володимирович робить і такий загальний факт, яка то має бути сім'я. Що якщо ти визначаєш окіл просто, чекай. Бач, тоді всю грядку за цей, за... Коли тоді. Тому саме так, як ми робимо. Що? Саме так, як ми робимо, до речі. Тому що, розумієш, є певна сім'я, його локально компактного випадку, ти маєш просто ті околи, так, які мають компактні замикання. Так от, якщо з тих околів визначити топологію, то це і буде ті множини, яких ти сім'ї до множини, яку ти хочеш було око. Тобто ми ніби дозволяємо, ну, то саме робимо, що в нас просто часом виходить локально компактно, часом ні. От, так от локально компактно, у мене таке враження, все ж таки, коли різниці елементів сім'ї скінчені. Там проблема в тому, що не впевнений, що взагалі там напівтопологічно, я думаю, що ще можна щось таке зробити, а от топологічно, то там локально компактно, там деколи може вже взагалі неможливо, може бути неможливо дочепити локально компактно. Ні, ти розумієш, Сергій, ще раз, десь ми там маємо певну загальну теорему, яка каже, що якщо в тебе є сім'я, яка ти визначаєш топологію так, як там визначає,
виявляється, то ця топологія задає групу, напівгрупову топологію, все ж таки. Добутки, все-все неперервно. Так? А тепер питається, які властивості сім'ї повинні бути, щоб ця топологія була локально компактна? Без ніяких змін. Так от, в мене враження, що властивості – це такі, що різниця будь-яких двох елементів сім'ї. Ви щось пропадаєте. Я знаю, що в різниці будь-яких двох елементів сім'ї? В твоїй сім'ї скінченна. Скінченна? А як це спасе то, що якщо ми викинемо ну, по одному елементу з кожної, елемент, з кожної сім'ї, а інший окіл по два елементи з кожної сім'ї? У нас вже будуть околи між собою на нескінченні. Діло в тому, що якщо ти повикидаєш ту нескінченну кількість, то в тебе знайдеться елемент сім'ї, з якого ти викидаєш. Ага, ну так. Розумієш, ти би мав такий загальний там штрих дописати, ми ще її нікуди не послали. Послали, по-моєму. Ні, ми вже послали, так. Послали, але так собі треба просто запам'ятати це часто для Олега Володимировича подарок, щоб мав цей теорему. Але воно не завжди, то не завжди можливо. Тобто, наприклад, на біциклічній з нулем, то там нуль не можна вчепити недискретно, локально компактно, щоб це була топологічна напівгрупа. І то добре. Добре, але це просто все одно це є умова, коли можна вчепити локально. От Олег Володимирович займається локально компактним вчеплянням нуля, правильно? Так, це абсолютно. От, значить, якщо б ми мали теорему загальну, що от ти маєш напівгрупу, до неї можна вчепити нуль локально компактним чином, тоді лише тоді, коли існує така сім'я, як в нас, плюс умова різниці двох елементів сім'ї скінчена. Так, розумієш? Тоді і тільки тоді це було б взагалі фантастика. Я думаю, що в одну сторону. Тобто, якщо така а що в одну сторону? Якщо в тебе існує, то ти береш її сім'ю колів і маєш ту нашу сім'ю. А якщо маєш нашу сім'ю з тою властивістю, проголошуєш її, дочіпляючи нулю колами, і маєш собі цю топологію, яка компактна, бо різниця будь-яких колів скінченна, і вона, очевидно, там компактна. Розумієш? А як ви коли перетворюєте в ту сім'ю? Тобто просто... Як я, коли я беру ту нуля в тій топології, викидаю з неї, або не треба навіть викидати ноль елементами тої сім'ї. Крапка. А воно у нас має бути злічальна, що правда. Ну, та. Тут щось появляється. А в Олега Володимировича вона теж злічальна. Там вона злічальна, так. Тут якраз... Тобто це було б принаймні на напівгрупах на перших сьомих. Добре, кажучи. Я ще почитаю вас. Я не знав, що це є у вас. Там, головне, що я так розумію, що ти не в курсі, що то в нас. Я пам'ятаю, Сергій колись рік тому доповідав на семінарі, як приїжджав до нас, і там про це згадував, я собі так уявляю, але я просто того рукопису ще не бачив. Добре, що, бо я не думав, що його, я щось не знайшов, чесно кажучи, я брехати не буду. Там сім'я, звичайна сім'я множин, вона має мати властивість, що ти береш елемент сім'ї, соваєш туди-сюди двома способами, то це знову в сім'ї, і береш, що там, добуток, по-моєму. Чотири штуки, на які я пригадую, бо я так же... Чотири властивості, да, чотири властивості, їх можна просто перевіряти туди-сюди. Це щось типу М-фільтрів. А то можна взяти та відкрити і показати, в принципі, хто має цей доступ. Я просто, може так от, я не буду втручатися зараз. Може я закінчую. А потім ми поговоримо, можна після того? Добре, дякую. З вашого дозволу, дякую. Значить, ну а тепер просто давайте я швиденько розкажу на пальцях ідею доведення. Перша ідея, говорю, доведення така. Доведення чого? 3-5? Ні, ідея доведення взагалі того факту, що тої дихотомії, що будь-яка локально компактна трансляційно неперервна топологія є або компактна, або дискретна. Я просто кроки опишу і поясню, воно може тут трохи заплутано написано, але перший крок полягає в чому, що якщо існує відкритий компактний окіл нуля, так? То виявляється, що існує такий елемент гамма зірочкою, так, що повністю цей нижній промінь
відносно того порядку, міститься там. Ідея доведення є дуже простенька. Якщо уявити, що такий промінь не міститься там, то звичайним сувом я вибираю... Такого гамми не існує. Так, то я беру просто з нарізної неперервності, беру окіл, який має виконуватися така умова, так? І причому фау міститься в цьому околу у, так? І тоді зразу в мене виходить, що за рахунок цього суву ця різниця стає нескінченною. Значить, такий, значить, звідси зразу, значить, звідси зразу випливає, що не може такого бути, що всі от верхні промені, перепрошую, нижні промені над всіма гамами є скінченні. Далі, якщо не всі є скінченні, так, то існує такий гама-ноль, так, такий, що знову нижня множина над гама-ноль в перетині з цим околом є нескінченна. І я знову граюся на рахунок цього, знову вибираю окіл W, так, що виконується за рахунок нарізної неперервності, так, і тоді просто якщо вона, якщо по, я можу вибрати в ньому вибираю то гамма зірочкою саме таким чином, тобто я показую там, що там завжди є хвіст, якщо він є нескінченний, то він завжди містить якийсь хвіст повністю, це знову за рахунок неперервності, нарізної неперервності операції. Значить, другий крок, значить, полягає в тому доведення, що якщо для компактно відкритого околу, так, існує множина ось такого вигляду в самому моноїді S. А ми перед тим показували, що якщо така множина перетинає S, то вона там повністю міститься, так? Така, що майже всі точки її містяться в цьому околі. Тобто, що будь-який компактний окіл містить майже всю цю множину, тобто множину безкінченної кількості точок. Знову та ж сама ідея, але вже на неперервності йде гра вже просто на розкладі, на тому канонічному розкладі, чи на канонічному зображенні. Далі, ну просто воно виписується досить довго. Далі крок такий, якщо якась множина перетинає компактний окіл, так, то вона майже там міститься. Зараз, а в попередньому було що, просто, що перетин нескінченний? В попередньому було те, що існує така множина. Ага, окей. Щось це мені нагадує? Це та сама ідея біциклічної. Це теж саме просто переписане біциклічне, тільки просто розписане через канонічне це зображення. Значить, далі насправді доводиться, що якщо це таке виконується, так, то зрозуміло, що існує з попередньої там твердження існує така множина АН0, так? А далі крок такий, що будь-яка множина АН0, так, має ту властивість, що АН0, що вона майже лежить в тому компактному околі. Знову ті ж самі, просто коли Олександр Віталійович запитається, нафіг це все здалося, просто ну от не зрозуміло, чому воно там лежить. І там йде вся якраз гра на цих канонічних зображеннях. Ну іншого я не придумав, чесно кажучи. Тобто ми іншого не придумали. Звичайний приклад, якщо до цієї напівгрупи приєднаємо одноточкову компактифікацію Олександрова, так? Ну, це буде компактна, зрозуміло, компактна напівтопологічна напівгрупа Гаусдорфова з тих міркувань, що ця напівгрупа є F-напівгрупою, тобто, що рівняння має скінченні розв'язки, так, зразу буде випливати нарізна неперервність. Ось тут так акуратно доведено, що та нарізна неперервність виконується. Значить, ну і зрозуміло, що це буде єдина компактна топологія, інших компактних не може бути, бо... Ну,
цих міркувань. Ну, а тепер, як буде насправді доводитися той факт, що будь-яка будь-яка локально-компактна, так, на цьому підмоноїді з приєднаним нулем є або компактна, або дискретна. Значить, можливі два варіанти. Перший варіант. Перший варіант, що тих множин А, Н, 0 є лише скінченна кількість. Якщо їх є скінченна кількість, і кожна з цих множин майже міститься в окулі, в компактному окулі нуля, ну, мається на увазі, ну, от, наприклад, якщо ми візьмемо біциклічну напівгрупу, так, то таких множин там є одна. Тобто сама ця біциклічна напівгрупа. Так само я можу взяти множину, наприклад, такого вигляду. Вона, це є натуральні числа, я візьму А як нуль, як одиничка, так? А промінь починається з 3, так? То якщо я візьму, то це буде під напівгруп, під моноїд там буде. І насправді можна показати, що така множина, це не так складно доводиться, що така множина з біциклічним породжує якраз тільки дві множини там будуть, оцей АН0, так? Що я казав, що це є множиною порожньою, і це Н, і більше нічого і там не буде. Але ще таке питання. Ось це був той ланцюжок розкладу оцього твого зв'язку. Так, але цей ланцюжок, він лежить весь в тій множині АН0. От чому вся гра. Олег, я ще питання не сформулював. Ось, тобі був той ланцюжок, і там були в тебе якісь там ІНЖН, чи щось, ЖК. Ось вони є, оці ІНЖК, чи як їх там, вони є об'єднанням скінченної кількості АН0? Так. Ага. Ну, я зараз десь до неї там дійду, там воно справді таке є, зараз, секундочку. В цьому ланцюжку справді оці всі, вони є скінченними об'єднаннями таких множин. Ага, а скільки їх там є на катому рівні? Чи це... Ну, що таке катий рівень? Це коли між початком і найменшим елементом і початку променя, це є різниця К, так? Угу. Можна порахувати, скільки там буде таких підмножин. А, ладно. Ну, це насправді що там, К мінус один факторіал щось виходить? Навіть я брешу, тому що нам кожна з них має містити початок, так? Тобто їх не так багато вже є. Ну, може там якась степінь двійки, там якась там... Ну, вона є скінченна, це можна порахувати. Я просто про це навіть не задумуватися, дякую. Брехати не буду, не задумувався. Окей. І, значить, тобто цей випадок, якраз що Олександр Віталійович казав, це якраз той випадок оцих скінченним, як воно там називався, нойз, шумом, так? Значить, і от яка є ситуація? А от коли їх є таких, коли такий підмоноїд, він має нескінченну кількість оцих множин А. Ось має нескінченну кількість. Ну просто я їх побудував, і починається та ж сама гра. Значить, кожну таку множину вона містить майже всю. А далі я знову за нарізною неперервністю, так, існує окіл W, що виконується оця умова, так? І за рахунок оцього порядку в мене виходить, якщо доповнення до цього окулу у 0 є нескінченне, то різниця буде знову нескінченна. Бо вона просто суває, або рухається або вверх, або вниз. В даному випадку воно просто рухається кожне вверх, так? Якщо воно рухається вверх, то різниця цих окулів буде нескінченна. От така суперечність. Тобто воно все якраз крутиться на рахунок навколо цієї напівгрупи. Ой. Тобто ви таке та домучили, Олег Владимирович. Так, я таке домучив. Я би просив, якщо Тарас Онуфрович чи Сергій Олегович не буде так складно, так, взяти, я дав вже можливість розшарити. А Сергія, є Сергій? Є. Якщо можна там ту статтю розшарити просто. Мікрофон. Я кажу, що її розшарив. Угу. Тут є лема, а це 2-1. Угу. Так.
Значить, на півгрупу, звичайна сім'я нескінченних множин, чотири умови. Значить, то треба трактувати як сім'я компактних окулів. Угу. Значить, чотири умови. Перша умова каже, що добуток двох компактних окулів сидить в третьому компактному окулі. Так? Угу. Він там буде сидіти, як ми його проголосимо таким. Друга умова, що суви компактних окулів – це і компактні окули. Uh-huh. Третє – це специфічна умова на групу, фактично. Що певні розв'язки рівнянь, певні рівняння мають скінчену кількість розв'язків. Uh-huh. А, там це я вклинюся. Х зобов'язаний не містити нуля чи одинички? Та ні. Може містити нуль, ви додаєте ще один? Чи... Так, да, я додам ще один. Але якщо він містить нуль, то це рівняння 3. Воно ж тоді має нескінчену кількість розв'язків. Ага, тобто воно не повинно містити да, нуля, і це дорівнює... завжди приєднується. Ага. Так, це дорівнює 0, а дорівнює 0, все, приїхали. Хоча тут розумієш, це розв'язки в тому К мають бути скінчені, не всій групі. Ага. Розумієш? От, і четверта умова – це є що? Ну, якась така сама. Тобто той ноль має приєднуватися як єдина неізольована точка, насправді. Четверта умова – це, що ми не можемо поза нулем щось багатьма способами зобразити. Четверта умова – це якісь дуже сильні умови на суви. Тобто, що навіть, наприклад, біциклічна не задовільняє ту умову. Бо там одиничка можна представити як багато-багато добутків там P на P мінус першому, ну тобто там десь. Ні, ну, але там можуть за рахунок тих кашок можна регулювати. К на L. Ти в К на L, можна собі КЛ підібрати так, щоб воно власне було добре. Ну і якщо ти маєш такі чотири умови, тоді проголошуєш приєднання нуля і топологію, береш ті множини, кажеш, вони окулами нуля, якщо в кожному в кожній множині з тої сім'ї К ти вирізаєш околом скінчену множину, не більше, ніж. І кашки в тебе стоїть збіжною послідовністю, насправді. Ну от, якщо до того ще дописати одну умову, п'яту, що різниця будь-яких двох кашок скінченна, тоді це топологія локально компактна. І вона складається з тих кашок, власне. А вона точно там буде, нуль буде не ізольованим? Ну, та от є от лема. Нуль не ізольований, тому що околи, якщо кашки нескінченні. Якщо кашки нескінченні, то ти кожен окол вирізаєш кожного. От, тобто ти маєш таку лему, дописуєш до нього ще одну умову, маєш тепер умову локально-компактної топологізації. Угу. Так, значить, тепер питання, чи це умова, вона достатня, чи вона необхідна. Що з тих умов? Ну, знаєш, якщо ти маєш топологізацію таку, що ти ноль приєднуєш як єдину неізольовану точку, і вона є локально компактна, так? А пам'ятаєш, Тарас, я перепрошую, я перебиваю. Да. На рахунок єдиності, от в Каті, там що в дисертації, пам'ятаєш, з твоїми тими, як їх там, електорально гнучкими, да. Електорально стійкими, ну то ж, якщо, а групи, вони, там ж як, там для, я зараз можу щось запутати, бо я не пам'ятаю, що там, де, як, то просто треба пригадати, подивитися ту статтю. Там було так, що для, по-моєму, для електорально гнучких, там ця дихотомія виконувалася, так? А для там якогось підкласу, я вже не пам'ятаю, електорально стійких, то там була така різнобарвість. Тобто там воно було не єдиність. Я щось не пригадую. Не єдиність чого? Значить, не єдиність локально-компактної, та, не єдиність локально-компактної. Ага, ні, то я тут і не стверджую, що вона єдиність. Бо ти кажеш там, бо ти просто запитався, чи єдина, тому я це так згадав. А ні, я запитався, чи в другу сторону працює. Тобто маєш ті чотири умови, додаєш на п'яту ще. Угу. Маєш локально-компактну топологізацію, як наслідок. Угу. Так? Тепер в другу сторону, якщо в тебе є локальна компактна топологізація якоїсь дискретної напівгрупи, ти причепляєш ноль, він там стає єдиною неізольованою точкою, все локально компактне. От чи ті чотири умови задовольняються для всіх компактних околів?
Розумієш, от давай подивимося. Ну, от перша умова явно, що задовільняється, так? Друга умова задовільняється. Третя умова, якщо в тебе є компактний окіл, і ти робиш два суви. А компактний – це збіжна послідовність, насправді. Ну, вона там не може після якась послідовність збіжна. Ну, просто має ноль, розумієш? Той збіжна послідовність прямує до нуля. Ну, вона не може вся склеїтись в цешку. А цешка – це не ноль. Ага. Цешка береться з ікса, поки що до нього ноль не приєднаний. От якщо в тебе збіжна послідовність до нуля, ти її сунеш, вона все одно стає збіжною послідовністю до нуля, і вона не може на цешку вилізти нескінченної кількості точок при суві. Воно теж виконується. І нарешті четверта умова каже, що якщо в тебе є дві збіжні послідовності, то в їхній добуток не може вилазити за ноль нескінченним числом таких штук. Це теж правда, так. Значить, тобто це необхідна достатня умова тих 5 штук топологізації, принаймні тих груп з першої аксіоми. Її можна юзати повсякчас, просто треба тут, звичайно, самі підбирати. Так як Олег Володимирович, по-моєму, ти займався, вказував конкретну сім'ю, правда? Ну так. От, бо от ми цю лему юзанули теж, що було таки половина роботи. Цю лему доводити насправді не так просто. Мучилися з Сергійком, поки її вимучили, так? А потім ще, коли її застосовували, то мучилися черговий раз, щоб застосувати. Причем все більше. Прошу? Причем все більше. Ще більше, так. Да. Ще більше мучили не застосувати. Але просто це як сам факт. В принципі, можемо з дозволу Олега Володимировича там дописати ту п'яту умову, бо то буквально одна лінійка, будемо вже мати для юзання. Так, це дуже-дуже класна штука, але просто у вас топологічна, тут мова йде про напівтопологічні. А в нас виходить топологічна як результат. Так. А в тебе виходить? А в мене тут напівтопологічна, бо топологічна, то, наприклад, для цієї напівгрупи в нас тільки дискретна топологія існує. Чекай, тоді то зовсім інакша штука, тоді треба шукати. Але це якраз дуже класна штука, бо насправді, Тарас, розумієш, насправді, я просто так скажу, це насправді класична задача Волеса. Зараз, Олег Володимирович, дивись, якщо ми звідси заберемо четверту умову, це часом не перетворюється в критерій напівтопологізованості? Я не знаю, треба думати. Може і не перетворювати через першу, але в будь-якому разі це ж дуже хороша задачка, тобто знайти критерій напівтопологізованості тим способом, який ти хочеш. Ну так. Якісь гіпотези можна собі запросто висувати, просто, бо ми маємо достатні умови, ти маєш локально-компактна напівтопологічна, вона може собі бути запросто не топологічна, як є приклади цих цілих чисел. Просто там у нас з Сергієм є той простий це навіть просто до біциклічної причепити ноль, як одноточкову компактифікацію Олександрова. І все, на тому закінчується. Ага, а якщо взяти свою лему, викинути умову 1,4? Це не дасть тобі напівтопологічне? Дуже правдоподібно, та 2,3 це якраз напівтопологічне. Бо то просто викинути з того доведення неперервність нулі. Так от, він remains to check, тут використовується condition 1 штрих, який є і 4 штрих. А для напів маєш condition 2 штрих і 3 штрих, от і все. Ні, просто треба дивитися, бо я так ще не сприймаю, навіть що таке, вас там, ви ще перепозначили один штрих. Ми перепозначили, бо ми тут, розумієш, для застосувань ліпше мати оцю сім'ю ненумеровану. Ну так. Тому що там є, може в тебе ті шуми виникають, звичайна множина, нумерації якоїсь природньої там нема. От, а коли ти її починаєш нумерувати, щоб зробити з неї зростаючу, наприклад, тут заходять штрихи, бо з ними легше працювати. Ну так, абсолютно погоджуюсь. О, так що ти маєш тут 2-3, тоді взагалі класно. О, дуже хорошо, Олег Володимирович, дуже дякую за доповідь. Так.
Так, якось так, десь ми тут вже відправили. Оскільки про те йшла мова, Олегу, знаєш, ми ж ніби Сергійку тобі то показував пару разів, так? Ні, я цієї статті не бачив. Я просто пам'ятаю, що у нас Сергій був, по-моєму, зимою на семінарі, чи де. Я просто ще переслухав той семінар. Так Сергій анонсував тоді результати, але так ще до кінця то до мене не дійшло, чи воно є, чи нема. Я не пам'ятаю, чи то осінь було, чи то зимою. Ну, воно висить, доповідь Сергійка. То якраз було в лабораторії там знизу. А от то, що ти сьогодні розказував, то воно має які умови 2-3, правда? Таке враження, що має умови 2-3. Ну от. Хорошо. Там ситуація така, що там трошки слабші умови, Тарас Мухрівич. Там оця умова, там, де є ax, b дорівнює c, скінчена кількість розв'язків, там вимагається лише, щоб була скінчена кількість розв'язків. Я подумаю про це. Просто в тих умовах, що в мене, там, по-моєму, просто ліві і праві. Ну, тут тільки скінчена кількість розв'язків в двосторонніх словах, тоді тільки тоді, коли в односторонніх. Ну, в обох. Ну, для простих так. А по-моєму, для всіх. Ну, треба подумати, я зараз так мені важко щось говорити. Що двосторонні слова — це композиція двох односторонніх. Ти собі, якщо береш односторонню скінчену кількість, потім від тої скінченої кількості чергова скінчена кількість. Так, так, погоджуюсь, так. Якщо можна було б мені ще посилання вислати на цю статтейку. Зараз я тобі просто покажу в архіві. Заходиш в архів. Ну, та я тоді вже знайду. Ну, а як вона називається? По хвамілях тоді треба шукати. Зараз, секундочку, де я зараз тобі відкрию це все шляхом шарення. Ось, шукаєш її Advanced Search. Маєш одну фамілію, другу. Краще набирати бордило. Звичайно, так. Ні, маю на увазі, якщо ти набереш дві, ага, ти ще зменшуєш пошук. Ой, автор. От вона є. Ось вона тут як бекстейдж. Категорія Closed Contables. А, ну то ясно, бо ви десь в листопаді її кинули. Ну, то останнє, да, останнє кинуто туди. А то передостаннє комутативні, то ця, то ще якісь там купа. 15 штук разом. Так що так багатенько.